Ранок. На трамвайній зупинці збираються актори театру імені Лесі Українки. Просто небо влаштовують репетицію перед флешмобом. Руса, коса, мене під ногою, мене під ногою. Сьогодні зранку їдемо трамваями міста і даруємо людям добрий настрій, читаючи поезію Лесі Українки. Бо для нас дуже важливо розуміння того, що театр – це не замкнена система, яка існує сама по собі. Театр – це частина міста і частина країни. Відтак заходять у трамвай, трохи їдуть, як звичайні пасажири. І раптом з різних кінців декламують вірші Лесі Українки. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що голос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б ширим самоцвітом, отак як сонечко причисте літом. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Пасажири спочатку здивовано роззираються, а потім слухаються у вірші не без сліз. Дуже гарна ідея. Не здивувало вас? Мені подобається. Здивувало, в принципі. З любов'ю, театр Лесі Українки. А вже весна, а вже красна. Зі стріх вода капле, зі стріх вода капле. Так пересідають у різні трамваї. На зупинках актори теж співають. Я спеціально дивився на реакції людей. Мені здається, що такого треба більше. Люди, вони щось від нас перейняли, якусь добру атмосферу, і це важливо для нас. Було видно, що в них з'явилися посмішки на обличчях. Іскра в очах. Якщо ми отримали оплески, то це значить, це дуже цінно і таке потрібно продовжувати. Ну, енергія пішла, ми так почули, що енергія пішла. Та на флешмобі театрали не зупиняться. Також мають бути поетично-пластичні перформанси, читання інтимних щоденників. Також буде вистава «Любов», яка, власне, є в репертуарі нашого театру. А ще в день народження Лесі у нас буде своя Леся в метр письменниці, 1.65 м, з якою можна буде відсвяткувати її день народження. Додам, 25 лютого минає 147 років з дня народження поетеси Лесі Українки. На честь письменниці також назвали літературну премію, яку присуджують за найкращі твори для дітей та юнацтва.